Наступний запрошується до слова Дмитро Оленчук, заступник Товариства Української Студійної Молоді імені Миколи Міхновського. Шановні гості, американці і слухачі, українці вільного світу, це вже третій раз, що ми сходимося тут, в Нью-Йорку, щоб підтримати наших братів і сестер в Україні. Я особисто знаю, що люди і студенти, котрі стоять на Євромайдані в Україні, є вдячні, що ми в Америці не забули Україну і стараємося поширити правду про неї серед американської спільноти. Дорогі, наша робота не закінчилася. Минулої неділі президент Янукович відвідав Китай, а опісля відвідав Росію. Там він зробив найгірше Україні. Він підписав зобов'язання на митний союз. Дорогі, це ганьба перед українським народом. Ганьба! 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 Це непошана і неповага перед мільйонами українців, котрі стоять на майданах у холодні за свої права, права бути частиною вільної Європи. Янукович є перший президент, який, не звертаючи уваги, що народ вимагає, пішов проти волі свого народу. Він разом з урядом Азарова постійно йде не вперед, а взад і повертає Україну в сторону Росії. Ми бачили, як у Сочі Путін обнімався з підлизником Януковичем, де обговорювали долю нашого народу. Це просто насмішка над Євромайданом. Ви собі вимагаєте, що хочете, а ми свою роботу далі будемо робити. Пане Янукович, ти не український президент, ти є зрадник свого народу. Пора тобі піти у відставку та на пашу. Зека геть! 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 А ти, Путін, тримай свої лапи і своє рило там, де тобі належиться, в своєму городі, а не в українському. Russian hands off Ukraine! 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 Україна для українців! Київ наша столиця, а твоя Москва! Ми не є росіяни! Ми не є малі росіяни! Ми українці! Ми великий народ і ми горді свого народу! Ми українці Європи! Ми горді майданами України! Український Майдан Америки з вами! Разом і до кінця! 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 А зараз, дорогі друзі, заспіваємо один символічний гімн українського народу. Ой, у лузі червона калина. Ой, у лузі червона калина похилилася. Україну розвеселимо, а ми
буйне сенті дітя, широких степів. Визволяти душу українці, січових стрільців. А ми тою силичкою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тою силичкою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не килиша червона калина, має ж білиці. Не журиша славна Україна, має ж добрий рік. А ми тою червону калину підіймемо, славну Україну, гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей розвеселимо. Виступали стрільці січові, розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотишний лад, розпочали січі січові з москалями там. І зеремо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю розіремо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйне сенті віте, широкі степи, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.